Сотні людей з білбордів та агіток розповідають про світле майбутнє та власну новизну. Нові обличчя у політиці – тренд багатьох виборчих компаній. Та чи насправді вони нові? Сьогодні ми розвіємо міфи, які чернівчанам не перший місяць нав'язують технологи про одного з кандидатів. Йдеться про лідера політсили, який позиціонує себе як абсолютно новий політик. Хоча насправді у політиці він майже 15 років і встиг змінити 4 партії. У телеефірі колишній мер Олексій Каспрук розкритикував одного з кандидатів на мерське крісло. І десь там добирається один з наших місцевих таких потужних бізнесменів, торгує горілкою, Роман Ключук. В нього позиціонує себе як нове обличчя, хоча вже четверту партію поміняв. Політична кар'єра Романа Ключука розпочалась майже 15 років тому. Так, у 2006 році він став депутатом облради від блоку Юлії Тимошенко. Були депутатами 6-го созиву Чернівецької обласної ради. І за той період, який ми були 4 з лишнім роки, він вже так же, як і я, тоді були вже, будемо говорити, к кінцю своєї каденції вже були підкованими політиками. Роман Ключук був членом бюджетної комісії. Активністю серед інших політиків не вирізнявся. Наша фракція була одна із більших фракцій на даний час в обласній раді. У нас було 48 депутатів. Я можу сказати, що у нас були активні депутати, але на своїй пам'яті я не можу сказати, що Роман був тоді дуже активним. Сам Роман Ключук розповідає, що політика – це досвід, який йому не сподобався. Це для мене було щось нове, я не знав, як воно працює. Мене запросили виключно як директора фірми. Я прийшов тоді по списку. Так, це був досвід різний, позитивний, негативний. Я побачив багато речей, які є в політиці. Після 2010 року я сказав, що все, мені це не подобається. Роман Ключук змінює партійну символіку одну за одною. БЮТ, Народний контроль, Самопоміч. Коли потрапити до ради через довіру виборців не вдається, заходить до ратуші як член виконкому. І що, перереєструється в Франківську, будете знати. Роман Ключук, як політик, з партійним шлейфом стає членом виконавчого комітету міськради. Фактично одним з тих небагатьох людей, які вирішують долю міста та чернівчан. Перші засідання, які відбувалися виконавчого комітету, ми ж ще прийшли нові. Ми не знали цього процесу роботи самого виконавчого комітету. І потім ми, коли вже почали вникати в ці питання, воно ж затягувалося час, бо тому що були питання, які треба було обговорювати їх. Ну, а з його слів він так виразився, що ну давайте швидше, тому що немає часу. Не забув новообраний член виконкому і про свої інтереси. 25 липня 2017 року виконавчий комітет вирішує перенести румунське представництво торгово-промислової палати з приміщень на вулиці Ольги Кобилянської, 5, в сусіднє за номером 2. Голосів не вистачає. Двоє утрималось, дякую, рішення не прийнято. Наступне. Сергій Босовик та Ярослав Шешур утримались. Одразу після Роман Ключук повертається до колег. Виглядає так, нібито він їх про щось просить. Повторне голосування проєкт підтримують. Вони звільняють там приміщення. Вони звільняють. А? Ну, переїжджають. Їм треба більше площі для виставки товарів, для проведення. Тут же маленькі кімнати. Хоч зали не збереш. Дивною є й мотивація, адже згідно проєкту рішення, представництво втратило майже 20 квадратних метрів площ. За деякий час майже 100 квадратів у самісінькому центрі Чернівців, тих самих, з яких прогнали дипломатів, викуповує Роман Ключук. Таким чином збільшує один зі своїх ресторанів. Роман Ключук позиціонує себе як потужний платник податків. Проте усупереч статті 11 регламенту виконавчого комітету не подає декларації про доходи та не оприлюднює інформації про свої статки та майно. Зрештою, замість того, аби розкрити ці дані, Роман Ключук вирішує просто вийти з складу виконавчого комітету Чернівецької міської ради. Писав заяву і сказав, що я виходжу з виконавчого комітету, мені це не інтересно, в мене є свої справи бізнесові. А менше року тому, у грудні 2019-го, в інтерв'ю одному з інтернет-видань Роман Ключук запевняє, що більше не хоче займатися політикою. Не хочу бути політиком, не моє це, не можуть всі бути політиками. Комусь же ж треба і бізнесменами.
Мені не подобається просити за себе. Я краще за когось попрошу. Не уявляю собі, якби я ходив і агітував «Голосуйте за мене, бо я такий класний». Сказав, як відрізав. Та вже цього року знаходить для себе четверту за рахунком партію, під якою балотується на мера. При цьому впевнено переконує. Він новіший за його опонентів. Це неправильно, що вони кажуть, що нові, а насправді вони вже були і там, і одні, і другі, і треті, і четверті партії. Бігає туди-сюди. Це теж погано, дуже риса, погано, розумієте? Тому що це виходить там, де краще, де мені дали, я туди пішов. Якщо вони вже були в одній поліції, нічого не зробили, то вони не зроблять на майбутнє. Якщо ти хочеш бути мером, то треба турбуватися про свій город, про свій народ, а не про свій бізнес. Кишеня, це правда. Вони знають, що вони потім 10 разів більше возять. 15 років політичного досвіду дають про себе знати. Поводить себе Роман Клічук як класичний політик старої школи. До виборців навідується з охороною і у супроводі кортежу з 2-3 машин. Відповідає на пару питань, а далі ховається вже за членів команди. І при цьому закидує все місто красномовними агітками про свою новизну. Правна маніпуляція, яка, утім, не має нічого спільного із тими цінностями, які декларує кандидат та його команда. Така собі не нова і, мабуть, не альтернатива Романа Клічука.